скільки? Один, два зайти. Навіщо там нас? А до кого я ще не знаю? Карантинні ще не почала роботи. А потім до неї починається. Ми не знаємо, хто сьогодні сьогодні. Я вам говорю, вона не почала свою роботу. Ви можете багато говорити. Ну ви можете на сайті подивитися. Навіщо на сайті? Давайте ми зайдемо подивитися. Почалася вже робота. Куди нас не пускає? Окей, тоді ми хочемо процесувати і вирвати, вирішити, які там.